Люди у вишуканому вбранні, класична музика і розкішний зал Маріїнського палацу. Саме в такій святковій атмосфері відбувалося цьогорічне, вже третє нагородження відзнакою «Національна легенда України». Серед цього нашого народу дуже багато талановитих людей, дуже достойних, гідних своєї держави. І є у нас легенди, я б хотів, щоб ви дуже правильно сприймали це слово, це вдячність. Вдячність за те, що ви прославляєте, прославляли нашу державу, нашу історію, за те, що ви сьогодні працюєте, служите, бороните нашу державу, нашу кордону. Вісьмох людей, двох із яких посмертно, було нагороджено за визначні особисті заслуги у становленні незалежної України і зміцненні її державності. Серед тих, хто отримав відзнаку з рук президента – народний артист Тарас Петрененко. Звичайно, приємніше бути хорошою живою людиною, а не легендою. Але якщо твій труд якимось чином помічають і відзначають, це завжди приємно. Співак сміється, що не вперше стає, так би мовити, легендою. На Таврійських іграх йому вже присвоювали звання «жива легенда». Я просто жив своє життя, я просто робив те, що мав робити. Пан Тарас вдячний за таку відзнаку, проте зауважує, нині потрібно віддавати всі почесті тим, хто боронить нашу землю від окупантів. Зараз нагороджувати треба переважно тих, хто на передовій. І герої України – це ті, хто напередку, ті, хто віддають часом своє життя, ті, хто себе приносить в жертву нашій країні. Юрій Куций, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер», марафони «Єдині новини».